Негода не сходить з порядку денного в Україні. Крім знеструмлення та перекриття трас, в деяких регіонах відчули й інші наслідки снігових завалів. В Одесі – дефіцит молочної продукції і сміттєвий колапс. На Миколаївщині – затори на дорогах. На Полтавщині відкопують зі снігу автівки. За три доби понад 700 відкопали. Це рекорд по Україні. Докладніше, як долають наслідки негоди в регіонах – далі в сюжеті. На Миколаївщині рятують застряглих у снігових заметах. Зранку для легковиків та автобусів відкрили Київську і Одеську траси. На Херсонській поки що затор. Близько сотні машин. Їдемо на Херсон, намагаємося їхати на Херсон, але ніяк не можемо проїхати. Стою вже з утра, але хлопці, які стоять, говорять, вже треті сутки, які впереді стоять. Треті сутки. Місто не чищене, скаржаться полтавці. У центрі прибрали, а от нарешті вулиць – кучугури. По коліна снігу машини не їздять. Люди почти не ходять, тобто рухання заторможено повністю, намертво. Нашим комунальникам великий привіт. Задньою швидкістю по Комсомольській я їхав. Задньою, тому що передом я не заїхав. І всю ото від Пушкіна до Шевченка я проїхав задньою швидкістю. Це таке гарно, чудово. Екстрім! Безкоштовний екстрім! У мерії виправдовуються. Розчистити все просто не встигають. Раз по раз сніжить. Міський голова каже, і так зробили, що змогли. В день техніка працювати в місті не може, тому що і ми всім заважаємо, і нам всі заважають. До дитячих садочків всі під'їжджають, діти харчуються, молоко підвозиться, хліб підвозиться. На позаминулу ніч ми розчистили кільце для того, щоб тролейбуси їздили. Цю ніч другорядні дороги. Схожа ситуація і в області. Траси державного значення розчистили. До роботи на сільських дорогах іще й не бралися. Із заметів за добу рятувальники витягли 300 автівок. Війну бурулькам оголосили в Харкові. Від початку тижня городяни надіслали комунальникам 500 заявок на чищення дахів. Ми живемо в Сталінці на останньому поверсі, і внизу магазин. І у нас бувало так, що не те, що сосульки, а от цілі намети, які на криші. Вони прямо сварюються, як бомби, таке впечатлення, розбиваються о кришу. От, пойди прямо возле дому, свалиться і... В 63-м році у мене товариша вбило сосулька по голові. Стук. Третину заявок уже виконали, кажуть комунальники. Нині працюють ще на 200 будинках. Через негоду в Україні залишаються знеструмленими 129 населених пунктів у 5 областях. Це 85 сіл на Херсонщині, 27 на Миколаївщині, 8 на Одещині, 5 на Черкащині і 4 в Кіровоградській області. Електропостачання відновлюють бригади обленерго. Людмила Співак, новини на Першому.